Церква – це символ любові людей до Бога та віри людини в спасіння. Віднедавна в мальовничому селі Нанково з'явився ще один символ любові – ще один храм. На цю подію дуже чекали як місцева православна громада, так і тисячі паломників, які з усього світу їдуть сюди вклонитись Нанківській іконі Божої Матері з вірою та надією на допомогу Небесної Заступниці. Сьогодні нас переповняють велике почуття духовної радості і духовної любові, тому що звершилося те, до чого ми прагнули віками. І ще в далекому 17 столітті, на превеликий жаль, наші предки не прийняли ікону. Зараз так Бог сподобав, що тут побудований храм у честь Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і в честь Нанківської ікони Божої Матері. В день вшанування Нанківської ікони Божої Матері звершив чин освячення престолу та літургію митрополит Хуський та Виноградівський Марк. Сьогоднішня подія, вона особлива, тому що в самому факті, що зараз на істочнику вже стоїть храм, і ми сьогодні освятили цей храм, освятили Святий Престол, з цього часу почнуться регулярні богослуження в праздничні і воскресні дні. Ну і для нас, для Закарпаття, це, звісно, подія, яка вселяє в нас надію на те, що ніякі іспитання, які б не прийшли на нашу землю, вони лише будуть нагадувати нам, щоб ми не забувалися, що ми на землі не вічні, а наші взгляди, наші очі повинні бути завжди к Богу, к Його Небесному Царству. І свідченням тому є те, що сьогодні зібралися люди освятити цей храм, помолитися на цьому місці. І вірю, що так воно і буде. А вам желаю помощі Божої і всім нашим землякам, щоб також в такому дусі продовжали жити з пам'яттю про Бога, з молитвенною просьбою до Цариці Небесної і з устремлінням Небесне Царство. З праздником! Як зауважив владика Марк, це важлива подія як для єпархії, так і для всієї православної громади Закарпаття. Адже храм для кожного населеного пункту – це осередок підтримки, порозуміння та любові до ближніх.